Друзі, доброго дня, на зв'язку Ростислав Романів. Сьогодні буде нестандартний випуск, оскільки мене попросило декілька моїх клієнтів саме з ринку інвестицій записати відеоролик, які дії робити, коли все-таки в Україну зайшов цей вірус. Так? Я в вірусах сильно не розбираюся, але я знаю, як з тим боролися саме компанії закордонного ринку, оскільки вже близько 2,5 років цікавлюся фінансовими ринками у цілому світі. Сьогодні хочу сказати вам коротко, що це за вірус. Його назвали, я так переглядаючи інформацію, зрозумів, Петя. Ось, напевно, жартівлива назва, яка все-таки приносить нежартівливі наслідки. До чого я все веду? Тим, хто володіє якимись банківськими картами, як показують на багатьох різних сайтах інформацію, це Приватбанк, Ідеабанк, і інші банки, хто володіє тими картками, в першу чергу рекомендую просто призупинити свої якісь операції, оскільки некоректне списання грошей або некоректні рахунки можуть сформуватися саме тому, що ви будете робити якісь дії. Основним таким бар'єром, яким би я казав, щоб ви собі зафіксували як доказ, так? Активовуєте в вікні дату або відкриваєте просто годинник на комп'ютері, заходите на ваш сайт, тобто де у вас є якийсь Приват24, наприклад, або ж додаткова інформація про ваших рахунках і робите скріншот. Тобто ця інформація, ну, з Америки вже це як традиція, так? Коли стаються якісь хакерські атаки, щоб ви мали як доказ дату і скріншот, що ви зробили, а в кращому випадку взагалі зробити фото, приставити свій паспорт до екрану монітору, щоб було видно ваш рахунок, і зробити фото. Тим самим ви себе захистите, коли будуть якісь незрозумілі нюанси у банку, і так буде простіше довести інформацію про ваші рахунки, особливо якщо у вас є депозитні рахунки, та будь-які, немає значення, навіть якщо у вас кредитні, щоб вони у вас не виросли в більший мінус. Оскільки такі віруси, ну, від них очікувати можна багато чого. Тепер друге, що варто зробити, це старатися уникати скачування якихось програм, будь-яких, особливо ті, що зараз по-новому завантажені, оскільки ймовірність того, що там є якийсь вірусний прохід, дуже велика. Ну, можливо, навіть цього не підозрювати, але в нових файлах воно може бути закладок. Тобто, і бажано не використовувати завантаження старих файлів, оскільки, коли йде вірус, наприклад, в Сполучених Штатах, тоді блокується вся система, все зупиняється, всі операції, і, як наслідок, вирішується, чиститься це все повністю програмістами. А ви, як людина, яка може занести цей вірус потенційно на свій комп'ютер, ви можете це зробити дуже просто. Скачати якусь програму, і потім як його видалити, ну, тобто, якщо у вас немає навиків програмування або ж боротьби з вірусами, вам доведеться просто лазити по інтернету і шукати ймовірність вирішення цієї проблеми, хоча це вірус новий, і ви цим будете довго займатися. Тому другий пункт – старайтесь не завантажувати жодних програм. От я дав цю інформацію, яка, в принципі, є доцільною для вас, просто використовуйте її. Трошки відео в такому дисформаті, але я думаю, що якщо ви зробите ці кроки, які я вже зробив, ви також збережете свої дані інформаційні, і коли виникнуть якісь запитання, ви будете мати підтвердження. Це дуже важливо, оскільки ніхто не знає, скільки ще буде часу до того, як все повернеться і налагодиться. Тому бережіть себе, любіть себе. От якщо буде цінна інформація по мотивації, завжди радий бачити вас на своєму каналі. Ось по інвестиціях канал Друзі Маркетмейкера, а по мотивації цей канал, на якому ви дивитесь це відео. Успіху, друзі! Гарного дня! Па-па!